Він мріяв повернутися з окупації, і його мрія справдилася. 17-річний Михайло із Маріуполя нарешті в Україні. Підліток понад півтора року прожив в окупації у так званій прийомній родині. Момент зустрічі хлопця з рідними сестрами на Хмельниччині бачила Марічка Золоте. Чорне море, Донбас, половина, ми єдина сім'я, сестри ми брати. На цих кадрах 17-річний Михайло щасливий, адже нарешті зустрівся з рідними на вільній Україні. Прийомна родина, в якій він мешкав, залишилась в окупованому Маріуполі. Їм предлагали виїхати з міста, але вона відмовилася. Вона хотіла залишитися в місті, тому що вона вважала, що так буде їй правильно. Але життя в окупації хлопці було не до душі. Навчання у школі лише російською, щопонеділка розмови оглавним. А ще змушували отримувати російський паспорт. Розповідали про політику, про все це. І була і що Оніка була, що співав російський гімн з українським паспортом, а ти там не потрібен, тільки російський паспорт. Михайло наважився на втечу до рідних сестер, які вже перебували у Хмельницькому. Надважка подорож через Росію, Білорусь та Польщу. 4 доби майже без їжі та зв'язку. Допомагали випадкові знайомі, волонтери і профільні міністерства. Деякі мені допомогли, наприклад, там їжу або води дати, тому що вони понимали, що одна дитина їде і в нього майже нічого немає, крім сумки і куртки. І нарешті він зустрівся з рідними. Два роки тому з окупації повернувся і 17-річний сирота Максим. Пригадує, як на Донеччині українським дітям-сиротам рашисти обіцяли золоті гори. Приїхав мер і сказав, що дасть нам гуртожиток і коледж, в якому ми будемо навчатися, і професію, яку ми забажаємо. Але у підсумку так нічого і не сталося. Директор коледжу особисто їздив за дітьми на окуповані території. Допомагали волонтери, профільні міністерства та небайдужі. Я їздив до окупованого Донецька за 2 дітьми-сиротами, це Бойко Максимом і Матковським Іваном, забрав їх звідти. Інші діти виїхали самі. При виїзді з так званої Донецької Народної Республіки до Ростовської області, тобто ФСБ, був допит 2,5 години. Михайло розпочав навчання у релокованому до Хмельницького Маріупольському фаховому коледжі. Юнак каже, виїхати з окупації складно, але можливо. Я би бажав їм, щоб вони не втрачали надію та вірили, що в них все вийде, і їм можуть люди добрі, які є добра душа, які допоможуть їм виїхати. Всі діти-сироти Маріупольського фахового будівельного коледжу нині у безпеці. Частина студентів навчається очно, чимало дистанційно, і вірять, що після перемоги повернуться до рідного міста. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.